Реформувати оздоровчу сферу – першочергове завдання Святогірська. Більшість тамошніх санаторіїв знаходяться не у завидному стані. Санаторій Святі Гори – не виключення. Головний лікар Петро Писаренко проблему вбачає у непостійній роботі санаторію. Влітку проблем немає, а в міжсезоння працювати складно. Через ускладнення в укладанні договорів з Фондом соціального страхування по тимчасовій втраті працездатності. Ми раніше працювали постійно. Для этого мы заключаем договора с Фондом социального страхования по временной трудоспособности в городе Киеве. Он обеспечивает нам закрытие работы в межсезонье, потому что на нашей территории находится 3 угольных котельных, 6 корпусов, 1 огромная водолечебница, которая требует ухода и потребления тех или иных видов электроэнергии, отопления, а это все финансовые затраты. И перерывы в работе, связанные с несвоевременным подписанием договора с Фондом социального страхования, приводят нас к тому, что мы имеем убытки и теряем ценные кадры. Декілька років тому санаторій за рік міг оздоровити близько 7 тисяч людей. Зараз ця кількість скоротилася в рази. Колектив і обладнання простоють по півроку. Дуже важко ось ці проміжутки, коли є санаторії повністю стоять, люди без содержання. Це десь середина января і до мая місяця. Это очень тяжело, поэтому искать подработки людям тоже в межсезонье тяжело. Найти работу летом гораздо легче. Некоторые ценные, так сказать, трудовые кадры, которые у нас работают, к сожалению, ушли от нас. На зустрічі з працівниками санаторію Святі Гори представники громадської ініціативи «Наш регіон» почули про всі санаторні негаразди. Основну запоруку покращення вони вбачають популяризації відпочинку в Святогірську, а відтак збільшенні відпочивальників не лише в літній період. А цілорічно. Повірте мені, що центральна Україна, Харківська область, та ж саме Запорожська, не всі люди знають, тому що є такий санаторій. От, іменно тому, от я меру міста Дзюбі говорю: "Давайте будемо участвовать на всіх виставках. Давайте будемо привлекати максимальне туристичне агентство для цього. Будемо рекламувати здравниці міста". Святогірськ має великі перспективи розвитку. Спеціалісти громадської ініціативи «Наш регіон» в цьому впевнені. Необхідно лише правильно використовувати надані ресурси, які допоможуть місту стати справжнім осередком оздоровчого відпочинку.